Аби розвіяти міфи про те, де саме поселять українців з Уханю і чи варто львів'янам починати боятись за своє здоров'я, найбільш поширені питання ми поставили виконувачу обов'язків директора департаменту охорони здоров'я ЛОДА Андрію Васько. Потенційно можливо, що повітряні ворота аеропорту Львів будуть приймати даний борт. Порядок підготовки до прийняття борту, знезараження, транспортування пацієнтів, поводження відповідних нормативів санепідрежиму є підготовлені. А серед мешканців Винників зараз велика паніка. Усі бояться, що хворих поселять в Винниківський госпіталь. Чи справді це так? І куди, якщо повезуть це ж до Львова, куди їх поселять у Львові? Станом на сьогоднішній день, на дану годину, не передбачено розміщення громадян України, які повертаються з Китаю, в госпіталі у Винниках. Якщо все ж літак сяде у Львові, чи забезпечений аеропорт спеціальним одягом та всім обладнанням? Всі сили, служби і засоби забезпечені відповідним захистом і є відповідний порядок реагування на приземлення борта у Львові. Тобто готові аеропорт? Ми повністю готові до прийому борта у Львові. А чи цей вірус настільки литкий справді, що він може навіть передаватись через предмети і бути на поштових посилках? Даний вірус по своїм каналам, шляхам передачі аналогічний, наприклад, вірусу грипу, з яким ми дуже добре знайомі. В нього є більш інтенсивний перебіг, але шляхи передачі в нього аналогічні вірусу грипу. Якщо все ж буде хворий на коронавірус, зафіксують такий випадок на Львівщині чи у Львові, куди помістять хворих? У випадку виявлення пацієнта або особи, якої підозра є на наявність коронавірусного захворювання, його буде шпиталізовано в інфекційну лікарню, у буксовану палату для проведення обсервації, для забору аналізів з дотриманням всіх відповідних епідеміологічних режимів. Такі превентивні заходи двічі вже нами проводились. Відповідний порядок реагування, він є відпрацьований, він є ефективний. Сьогодні з нами була евакуація з Винниківського госпіталю. А планова ця евакуація, що взагалі відбулося в госпіталі та чи була паніка серед людей? В госпіталі було проведено симуляційне навчання. Дане навчання передбачало аналіз структури госпіталізованих пацієнтів, аналіз можливості інших закладів в області прийняти до себе, тобто переведення даних пацієнтів можливість, сили і засоби, які необхідні для того, щоб виконати це переведення, і також порядок консервації об'єкту і порядок поводження персоналу і адміністрації лікарні після того, коли пацієнти будуть переведені з лікувальної установи. На сьогоднішній день госпіталь функціонує в штатному режимі, пацієнти повернулись до процесу лікування, медики надають медичну допомогу. Госпіталь функціонує в штатному режимі. Аби знизити рівень паніки серед самих людей, як самі люди можуть убезпечитись від коронавірусу, які заходи вони повинні проводити? Питання індивідуального захисту людей від вірусних інфекцій, в тому числі від коронавірусу, це є регулярна гігієна, регулярне миття рук, вологе прибирання приміщень і прибирання відповідних об'єктів соціальної інфраструктури, в тому числі там транспорту, наприклад, з відповідними деззасобами. Даний порядок дій, він є абсолютно аналогічний, як в будь-який момент підвищення підпорогу від грипу чи будь-яких інших вірусних інфекцій. Що область вже зробила та планує робити, щоб знизити рівень паніки серед самих галичан? Ми визначили установи, які готові до реагування на випадок настання надзвичайної ситуації. Закуплені є засоби захисту в достатній кількості. На сьогоднішній день в нас по установах перебуває 150 комплектів засобів захисту, по тих двох, які є визначені. Відповідна кількість засобів захисту до 20 перебуває в Центрі екстреної медицини. І також в департаменті є запас 200 комплектів засобів захисту додатково, які ми можемо розподілити по інших установах, де вона буде необхідна. Виконаний запас медикаментів, відповідних розхідних матеріалів, дезінфікуючих засобів на випадок реагування на надзвичайні ситуації. Проводиться навчання по установах персоналу, як поводити з пацієнтом підозрілим на коронавірус і який порядок реагування є по установі. По кожній установі є видані відповідні розпорядчі документи, як реагувати на особу, яка потенційно небезпечна з точки зору коронавірусу.